У місті відбулися обласні юнацькі ігри із легкої атлетики. Упродовж останніх кількох років чи не найвдаліше львів'яни виступають в естафетному бігу. Вкотре свою силу галичани довели на Кубку України. Там дві наші четвірки фінішували у призах. Вадим Чугай змагався на дистанції 4 по 400 метрів. Результат хлопців – 1 хвилина 32 секунди. Чисто емоціями, чисто для своєї області, для своєї команди підняти, показати, що ми чомусь досягли кожного року. І з кожним роком це досягнення в естафеті все вище і вище. Поряд із бігунами змагаються метальники. У цих видах наші успіхи значно гірші. Найсильнішим львівським метальником списа зараз називають Дмитра Шеремета. Щоби потрапити на чемпіонат Європи, має метнути щонайменше на 70 метрів. Поки що така відстань недосяжна. На запитання чому, відповідає, тренуватися ніде. Стадіон розібрали, вивезли мусор на запасне поле. І немає місця навіть для метати. Взагалі немає. Не для диску, не для молота, не для списа взагалі. Просто так, переживаємо часи. Переможці львівських змагань поїдуть до Донецька, де у серпні відбудеться головний юніорський старт сезону – літні ігри з легкої атлетики.